В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Законодавчо врегулювати питання видобутку бурштину на родовищах, що не мають промислового значення. Депутати облради прийняли відповідне звернення до парламенту та уряду, підкріпивши його низкою пропозицій. Так, рівненські обранці пропонують посилити відповідальність землекористувачів за здійснення незаконного видобутку бурштину серцю. Водночас вони хочуть, аби законодавець запровадив спрощений порядок отримання спецдозволів та виділення земельних ділянок для видобутку сонячного каменю там, де немає промислового призначення. Більше про засідання сесії обласної ради. Алла Сищук. На початку сесії депутати привітали п'ятьох новообраних колег, котрі перемогли на проміжних виборах. Нагадаємо, у Гощанському та Демидівському районах мандати отримали народники Іван Ткачук та Володимир Вінічук. У Костопільському районі та у місті Кузнецовськ перемогу святкували регіонал Василь Осадчук та висуванець від партії регіонів Павло Павлишин. Свободівець Олексій Бучинський став перший у Рівному. Політики одержали посвідчення та знаки депутатів обласної ради. Одразу ж фракція Народної партії звернулася із заявою про те, щоб її очолив Іван Ткачук, а водночас, щоб саме він увійшов до президії ради. Після цього перейшли до змін до бюджету. Пріоритет у розподілі видатків – то були видатки на утримання бюджетної сфери. От ми збільшували видатки майже 4 мільйони гривень на заклади охорони здоров'я. Зокрема, 1 мільйон гривень збільшився на проведення гемодіалізу для обласної лікарні. 300 тисяч збільшені видатки були на придбання продуктів харчування і медикаментів закладам охорони здоров'я. Передбачені були кошти в сумі 300 тисяч гривень на енергоносії нашому обласному перинатальному центру в зв'язку з тим, що потужне обладнання працює сучасне. Серед інших прийнятих бюджетних змін – мільйон інтернатам на облаштування протипожежної системи, 3 мільйони центру екстреної меддопомоги на реконструкцію диспетчерського пункту. От обласний інститут післядипломної педагогічної освіти частини раніше передбачених коштів позбувся. При подальшому розподілі, чи це буде півріччя, чи це буде 9 місяців, чи це буде рік, сума 2 мільйони 800, яку ми зараз забираємо в інститут диплому освіти, вернути в галузь, не в інститут, а в галузь освіти. Деякі труднощі у роботі депутатів виникали через збої у системі голосування рада. Обласним обранцям доводилось декілька разів переголосовувати одне й те ж саме питання. Однак звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо законодавчого врегулювання питань видобутку бурштину на родовищах, що не мають промислового значення, об'єднало майже всіх. Ми ще раз прийняли звернення до Верховної Ради України повернутись до проекту змін до цього закону для того, щоб там, де є стихійний видобуток бурштину, щоб узаконити можливість займатися не тільки зі сторони державних установ, що, про що говорить закон про дорогоцінні метали та матеріали, але і можливість створення приватного бізнесу. А от звернення до президента щодо можливого здорожчання навчання у школах естетичного виховання, а також щодо прогнозованої відміни надбавок до зарплати бібліотекарям, викликали дебати. Виникає питання, що робитимуть діти та підлітки, коли у них заберуть можливість займатися творчістю. З приводу шкіл естетичного виховання, то регіонал Анатолій Ухименко пригадав Галині Кульчинській недавній скандал щодо батьківських поборів у дитсадках Рівного, запропонувавши зі зверненням до президента не квапитись. По суті, я підтримую би за змістом допрацювати і приймати таке рішення, яке всі було задоволено. Голова обласної ради доручив допрацювати звернення. І коли під ним будуть підписи керівників усіх фракцій, тоді його надішлють президенту. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». До кінця року у Рівному має з'явитись план енергетичного розвитку міста на наступні 7 років. Відповідну угоду міське керівництво підписало з Асоціацією енергоефективних міст України, членом якої наш обласний центр вже є майже рік. План енергетичного розвитку розроблятимуть фахівці асоціації спільно з працівниками відділу енергоменеджменту, який з'явиться в структурі міської ради вже в найближчий місяць. З міського бюджету на підготовку плану виділять 80 тисяч гривень. Ще стільки ж дасть асоціація. Якщо провести якісний енергоаудит, то можна буде економити не менше 20% енергії, переконують ініціатори цього проекту. Кошти на реалізацію плану мають намір отримувати у вигляді кредитів, а також в якості грантів.
Ми всі повинні бути свідомі того, що 20% економії – це є дуже добре для країн Євросоюзу. Це є досяжна ціль для країн Євросоюзу. А в Україні 20% – це є мінімум. Насправді ми можемо говорити про 40, про 43, про 44% економії. У нас є величезний, просто неораний потенціал зниження енерговитратності на нашу, в першу чергу, на муніципальну сферу, на дитячі садочки, на школи, на заклади охорони здоров'я. І пізніше найбільш ємкісний ринок – це є житло. Засуджені Пулицької колонії, що в Володимирецькому районі, допомагатимуть на Рівненщині боротися з паводками. Планується, що вже незабаром вони почнуть виготовляти спеціальні мішки для дамбування берегів річок. Про усе це керівництво в'язниці розповіло представникам спостережної комісії обласної адміністрації, що завітала туди з перевіркою. Побували у колонії і журналісти дня. Нині у Полицькій виправній колонії утримується 777 засуджених. При потребі спецустанова може прийняти 800 громадян. Тож, за словами керівництва закладу, кожен засуджений має достатньо житлової площі – понад 4 квадратних метри. Не жаліються позбавлені волі і на харчування. Краще не можемо. Ваша думка, що все видається свіже, по нормах? Так. Під час виїзного засідання спостережної комісії представники обласної влади перевірили і медичну частину колонії. Упродовж 2 років тут працює єдиний у районі сучасний флюорограф, придбаний за 950 тисяч гривень. Завдяки вчасній діагностиці за цей час у спецустанові виявили лише одного засудженого, хворого на туберкульоз. Це досить важливо, що саме в закладі закритого типу є таке медичне обладнання. Завдячуючи цій установці, виявили в минулому році хворих на туберкульоз не було жодного, позаминулого не було жодного. В цьому році в установу прийшла особа, в якої виявили відкриту форму туберкульозу. Її зараз направили в Харківську лікарню спеціалізовану системи пенітенціарної служби, і вона проходить, ця особа, там лікування. Втім, є у медичній частині і свої проблеми. Медпрацівники мріють про додаткове обладнання, а до роботи флюорографа мають зауваження. Цей флюорограф, він як хандає цей поїзд, буває, десь клинить йому. То він ще на гарантію у нас, ми вже дали заявку, щоб зробили сервісне обслуговування. От зараз чекаємо спеціаліста. Дещо треба з обладнання, наприклад, в лабораторію, центрифугу треба, апарат ФЕК, фотоелектрокалориметр. У нинішньому році в Полицькій виправній колонії заплановано завершити ремонт у банно-пральному комплексі, модернізувати систему опалення та утеплення житлових приміщень. Крім того, вже з наступного місяця у спецустанові запрацює нова виробнича лінія. Засуджені виготовлятимуть спецодяг та мішки для дамбування берегів річок на випадок паводків. Ми цим видом продукції вже були займалися певний період часу. Значить, зараз, враховуючи те, що йдуть підтоплення територій, значить, в нас є замовлення на пошиття цих мішків, на так називаємих БГТ, які використовуються для укріплення берегів, для недопущення розтоку води під час паводків. Відповідно, буде нарахування зарплат засуджених, відповідно, буде нарахування грошей на доходи для покращення умов утримання засуджених. Регулярно із засудженими проводять і роботу з ресоціалізації. За 6 місяців до звільнення кожного із них зараховують на курси підготовки до звільнення. Заняття і тренінги з пошуку роботи, з доведення основних нормативних актів, які стосуються реєстрації, отримання документів, працевлаштування, житлових, побутових питань. Роман Сферида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Тим часом міліціонери розшукують засудженого, який 18 червня втік з Маневицької виправної колонії, що на Волині. Втікачем є 27-річний уродженець села Залав'я Млинівського району Андрій Мельничук. Він був засуджений у листопаді 2011-го за грабіж. Суд покарав його обмеженням волі терміном на 4 роки. Нещодавно його перевели на дільницю соціальної реабілітації, яка знаходиться поза межами охоронної зони виправної колонії. До відбування покарання Андрій Мельничук проживав у Ківерцівському районі Волині, а на Рівненщині у нього нині живуть батьки. Правоохоронці просять громадян сприяти у пошуках втікача. Мами дітей з особливими потребами проситимуть міську владу надати Центру соціальної і психологічної реабілітації «Передзвін», який почав працювати більше року тому, статусу комунального закладу. Батьки хочуть, щоб діти перебували у центрі цілий день, адже для них це середовище саме те, де вони не почуваються інакшими.
Але за інвалідами, а їх нині у передзвін ходить 40, у такому разі потрібен буде постійний нагляд. Відповідно, це мають бути люди, які пробили це добре і отримували б за це зарплатню. Тему продовжить Іван Марчук. От як можна описати посмішку, радість? От що ви зараз відчуваєте? Я не знаю. Знаходити відповіді саме на такі елементарні, здавалося б, запитання уже більше року допомагають дітям та молоді з особливими потребами у Центрі соціальної і психологічної реабілітації «Передзвін». Роблять це як батьки, які, власне, були одними з ініціаторів створення такого закладу, так і волонтери. Раз, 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 швиденько, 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 щоб всі залишилися одночасно. Богданчик, Даринка, далі. Понад півроку з інвалідами займається молода випускниця-психолог Віталія Гавриш. Сюди вона колись прийшла у пошуках роботи і залишилась на деякий час задля здобуття практики. Зараз, каже, відвідувачі передзвону без неї уже не можуть. Просто я намагаюся якби не ставитись до них, як до не таких, як ми, до особливих, а ну як до звичайних. Просто ми дружимо, ми спілкуємося, вони довіряють мені якісь свої секрети. Я вже так прив'язалася і звикла до них, що я ну просто не можу навіть піти. Я приходжу як до друзів, як в сім'ю. Сьогодні ця велика сім'я вперше пробує малювати без пензля. Просто отак берете пальчиком і отак можна малювати. От, листочок якийсь намалювати, там і все ручками. Керівник центру «Передзвін» Марія Косинська, а заодно і мама однієї з тутешніх відвідувачок, каже, таких волонтерів до центру приходить небагато. Переважно це студенти гуманітарного університету. Для 40 відвідувачів їх часто не вистачає, тому нині у батьків постає нова потреба. Люди, які б ходили в «Передзвін» як на роботу. Та й взагалі самі діти вже вимагають більше часу для перебування у центрі. Посприяти у вирішенні цього питання невдовзі планують просити міську владу. Нам дуже необхідні фахівці, нам дуже необхідні ці штатні одиниці, які будуть працювати на тих дітей і вчити, і допомагати їм. Просимо, щоб це був комунальний заклад денного перебування, тому що ми працюємо з дітьми, але дітей треба покормити, цілий день ми не можемо їх задіяти. Треба відповідно і спеціалісти, які вихователі, щоб лишити на когось, тому що їх самих не лишить. Підтримує сказане Марією Косинською і волонтер Віталія. Було б дуже класно, якби держава виділила місця для працівників. Я би з радістю залишилася і працювала. В кожної з нас є сім'я, і якби однозначно треба заробляти гроші, не тільки якби. Ну, добре, що є люди, які мають можливість займатися паралельно цим. А ще, кажуть у передзвоні, увагу на них після відкриття практично не звертають меценати. А їх підтримка якраз влітку була б дуже необхідна. Звертаюся, що хто може допомогти нам, щоб допомогли в оздоровленні наших молодих людей з супроводом. На цей рік міська влада передбачила на передзвін 200 тисяч гривень. Ці кошти підуть на оплату комунальних платежів та купівлю розхідних матеріалів. Наразі вихованці центру розходяться на літні канікули. І вже у вересні зустрінуться із надією, що чиновники таки підуть на зустріч мамам, і вони зможуть проводити у передзвоні увесь день. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Кожен восьмий автобус на Рівненщині слід ремонтувати. До такого висновку дійшли правоохоронці після перевірки пасажирського автотранспорту в нашій області. Протягом останнього місяця вони оглянули 1500 автобусів і майже в 200 випадків виявили технічні несправності. Як засвідчили заходи ДАІ, рівненські водії не цураються перевозити понад нормову кількість пасажирів та відхилятися від свого маршруту. Також вартові доріг виявили 2 водіїв під час рейсу на підпитку та ще майже 30 охочих перевищити дозволену швидкість. За підсумками акції автобус 2013 майже півсотні перевізників оштрафовано, а 6 транспортних засобів доставлено на арешт майданчик. По виявлених недоліках, що є одночасно порушення ліцензійних умов, управління автоінспекції відділом ДАІ направлено 5 інформацій з метою ініціювання перевірки ліцензійних умов та направлено 2 інформації в органи прокуратури. У військовій частині, що поблизу селища Оржів Рівненського району, машиніст на швидкості протаранив залізничні ворота і зіткнувся з локомотивом військової частини. Такою була легенда спільних навчань рятувальників з військовослужбовцями. Згідно з нею, внаслідок зіткнення відбулося перекидання цистерн з нафтопродуктами та загоряння сухої трави. До ліквідації умовної пожежі залучили пожежників військової частини, а також вогнеборців сусідніх Клевання та Оржева.
Рятувальники негайно евакуювали потерпілих з небезпечної зони та передали до рук медиків. Через годину умовну аварію вдалося ліквідувати. Проте через 30 хвилин надійшло повідомлення про загоряння дерев'яних воріт складу паливно-мастильних матеріалів. Але натреновані рятувальники із цим завданням впорались швидко, за що й отримали по закінченню навчань високу оцінку від керівництва частини та служби надзвичайних ситуацій. Обопільні етнічні чистки українського і польського населення на території Волині 1943 року призвели до великої кількості жертв. Скільки саме людей загинуло, нині достеменно невідомо. Через 70 років після цієї трагедії студенти України та Польщі провели спільне дослідження. Молоді люди спілкувалися зі свідками тих подій, які, ризикуючи життям, рятували своїх сусідів іншої національності. Зібрані матеріали оформили у книгу. На її презентації у Рівному побувала Тетяна Климчук. У книзі «Поєднання через важку пам'ять» зібрано 150 історій очевидців трагедії, яка трапилася на Волині у 1943 році. Впродовж року студенти із Польщі та України їздили населеними пунктами Волинської та Рівненської областей у пошуках нової інформації про польсько-український конфлікт під час Другої світової війни. У прошлому році молоді люди ходили від села до села і шукали людей, які розказували їм про... про великих подіях людей, які рятували життя другим людям – українці поляків і поляки українці. Відтак була сформована група зі студентів обох країн. Одним із них був і Сергій Гладащук. Хлопець каже, що подіям польсько-українського конфлікту на Волині в історії приділяється мало уваги через брак інформації. А тому охоче долучився до проекту. Історії, які почув, зізнається Сергій, вразили. Найбільше вразило те, що коли кажеш там бабусі чи дідусю, що от ви врятували людей, ви справді є герой, то вони махали рукою і відповідали, та ні, що це були наші сусіди, це звична справа, тут нічого нема героїчного. Організаторами проекту виступила польська сторона. Його керівник Олександр Зінчук розповідає, що робили все, аби примирити два народи. А найголовніше – подивитися на події Волинської трагедії з іншого боку. Віднайти та розказати історії людей, які допомагали один одному у ті непрості часи. Проект показує поєднання українців і поляків, але проблеми ще є. Тому що в середовищі деяких поляків існує стереотип українців-бандитів і навпаки. І найголовніше – примирити людей на суспільному рівні. Книгу, в яку увійшли усі зібрані історії в рамках проєкту «Поєднання через важку пам'ять Волинь 1943 року», презентували вже у Луцьку, Острозі та Рівному. Невдовзі ознайомитися зі свідченнями очевидців зможуть і в Польщі. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Замість футбольного матчу на екскурсію Оржівський ОДЕК в холосту проїхався до Чернівців. Подолавши 340 кілометрів, оржівці дізналися, що команда «Буковина-2», з якою вони мали грати, через заборгованість із виплати заробітної плати, влаштувала акцію протесту, а відтак відмовилася виходити на поле. Як підсумок, ОДЕК здобув технічну перемогу 3-0. Нагадаємо, у першому колі у себе на полі оржівці обіграли буковинців 2-0. Здобуті без боротьби три очки дозволили нашому віце-чемпіону зміцнити свої позиції у групі номер 1 чемпіонату України серед аматорів. Нині команда В'ячеслава Шекеля посідає прохідне друге місце. Її відрив від найближчого переслідувача становить 4 очки. Наступну гру всеукраїнської першості ОДЕК проведе 26 червня. Цього дня він прийматиме лідера групи «Клуб Рух» з міста Винники, що на Львівщині. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.